Господь з вами. І з духом Твоїм! Читання святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв. То не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім Не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчемо, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу, помирися зі своїм братом. А тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав слузі і накинули тебе до в'язниці. Бо істину кажу тобі: не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Слово Господнє. Слава По тобі, Христе. Дорогі брати і сестри. Сьогодні чуємо досить важкий фрагмент Євангелія, і щоб зрозуміти, що цей фрагмент насправді важкий, то одразу подивимося на це порівняння, яке використовує Ісус, де Він каже про те, що. Якщо ти приніс дар на жертовник і пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, тобто не ти проти брата, а брат проти тебе, то залиши свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Треба сказати, що слухачі цього тексту могли бути дуже сильно здивованими. І напевно дуже сильно обуреними, тому що весь культ, який був у євреїв, він базувався на жертвоприношенні. Синагоги по містечках, селах були такими місцями зборів, де євреї сходилися в суботу, читали з такого сувою розгорнутого писання. Це для них був величезний скарб. Ну, сам по собі, це, чисто, матеріально, було щось досить, досить затратне і дуже сильно дороге, але дороге для них було тому, що вони щосуботи приходили і слухали святе писання. Натомість в Єрусалимі жертвоприношення складалися і це виглядало як така суцільна собі різанина. Нам би хотілося думати, що єрусалимський храм, це щось таке возвишене, високе, гарне, чистеньке, ну як мінімум, воно було гарне, але там складалися жертвоприношення В стародавньому світі вони складалися всюди: і в язичників, і в євреїв на той час також. І це означало, що було завжди. Багато людей, стояли черги, і всі ті люди зарізали якихось там худобинок, хто більше, хто менших. І для них це було дуже важливо прийти і ту худобинку зарізати, тому що та худобинка гинула, помирала за того, хто той, той той хто цю жертву складав. А тут Ісус каже: слова, які вибивають взагалі їх з пантелику, шокують, що якщо ти вже приніс свій жертовник для євреїв принести цей же жертв... принести жертву на жертовник означало все. Це було щось дуже важливо. Робилося це дуже рідко і мало величезне значення. Тут Ісус каже: залиш, піди, куди залиш. Багато людей ходить. То банально, навіть щоб залишити було в тій святині, то треба було на когось залишити той дар. А Ісус каже: Йди, залиш, помирися. Ну так, але якщо той, з ким треба помиритися, він не в Єрусалимі, а жертву можна було скласти тільки в Єрусалимі, якщо потрібно було йти, умовно кажучи, не знаю, в Назарет, до Вефлеєма більш-менш близенько, можна перебігти, то тоді як Ну, зрозуміло, що тут алегорична мова, яка каже про те, що відносини з людиною мають більше значення, ніж відносини з Богом? Точніше, відносини з Богом мають значення остільки, оскільки в людини є відносини з людьми. Одне слідує після іншого. А якщо б цього не було, ну, то Ісус далі наводить притчі хоча б про того самого милосердного самарянина чи якісь інші притчі, які дають зрозуміти, що показна побожність без шанування людей, вона толку ніякого не має і сенсу також. Брати і сестри, сьогодні ми чуємо досить важкий фрагмент Євангелія, тому що в наш час якісь недобрі чи неприємні слова, про які сьогодні згадується, стали чимось абсолютно буденним, тому що ті обставини, які ми з вами переживаємо, є абсолютно небуденними і абсолютно ненормальними. Коли люди переживають, коли люди в стресі величезному, коли люди десь там здригаються, то я вчора про це говорив, вже там в коментарях з'явилися люди, які мені опонують, кажуть, що ні, все рівно, погані слова казати не можна. Ну, не можна, але давайте про це поговоримо тоді, коли люди заспокояться, втихомиряться, а не тоді, коли люди не знають, де себе подіти, і коли у них там трусяться руки і так далі. Але все рівно ми сьогодні чуємо це слово, яке каже про те, що спершу перед тим, як підеш молитися, йди і помирися. Непросте це слово, хай це слово нас благословить, щоб ми вміли слухати Боже Слово, його приймати, і справді могли добре ставитися до людей, а потім вже могли звертатися до Бога. Амінь.